Доброго дня, мене звуть Олена Фаценець, я представник компанії ФРОП. Вже 6 років працюю в компанії, сама компанія працює 9 років, а мій батько займається меблями 23 роки. Наша компанія найбільше пишається тим, що ми працюємо з бізнесами, які розвиваються. Вони приходять до нас на стадії розвитку. Ми з ними працюємо на всіх етапах встановлення роками. І для нас найважливіше є показником тим, що наші клієнти стають для нас друзями. Ми починали з того, що починали працювати саме з масивом деревини, працювали з різними такими великими габаритними конструкціями, працювали саме на буковель. Але ринок мінявся, ми все більше і більше починали працювати саме дизайнерами, вони нам надавали дизайн-проекти. Відповідно, ми почали робити меблі з масиву. Наступним кроком вже стали корпусні меблі з плити і шпанованих матеріалів. Вже 2 роки тому ми почали виробництво м'яких меблів та металоконструкцій. Тобто компанія розвивалася в міру самого зростання виробництва, їхніх потреб замовника, клієнтоорієнтованості та дизайнерських запитів. Якщо говорити в загальному, меблевиком круто бути через те, що для мене Україна – це є меблева компанія, адже тут дуже багато талановитих людей, і ми повинні пропагувати своє українське на терени Європи та за кордон. Якщо говорити особисто про мене, я вважаю, що жінка в меблевій сфері – це є досить складно і, напевно, не настільки поширено. І для мене це був такий так званий виклик, самоствердження, напевно. У мене батько займався меблями, і я себе уявляла тільки в цій сфері. Адже коли він приходив додому, я завжди чула тільки про меблі. Чому мого батька не було вдома? Тому що він робив меблі. Де я проводила більшість свого часу? На виробництві. Тобто я просто по-іншому не розуміла, як можна робити щось інше. Так вийшло, що зараз це, напевно, мій спосіб самовираження – робити те, з чим я росла кожного дня. Я думаю, що самовіддача, те, що нас працює троє, ми один для одного як опора. Коли хтось інший починає вигорати, змучуватись від певної якоїсь ситуації, чи в нього опускаються руки, чи просто немає настрою, то двоє інших тримає. Для того, щоб досягти, завжди потрібна підтримка, як на мене. І тут, напевно, дуже важлива та фраза, що якщо ти хочеш іти швидко, ти йдеш один. Якщо ти хочеш іти довго, то ти йдеш в парі. Ну, нас троє, і в нас дуже є різні певні бачення різних ситуацій. Тобто батько в мене займається виробництвом, чоловік займається продажами, я займаюся юридичною сферою, економічною та маркетингом. Тому наші сфери діяльності не перетинаються, але ми постійно проводимо щоранку наради і так само щовечора ми проводимо аналіз дня і плануємо безпосередній розвиток компанії. Не боятися вивчати процеси самому, не соромитися своїх бажань, тих, ким ви є, і мріяти сміливо працювати в Україні і розвивати український бренд. Тому що саме сміливих людей любить успіх.